На телеканалі «Репортер» ми повертаємося до нашого міста-героя Херсона. Давно не спілкувалася з нашим черговим по Херсону журналіст Яна Семко. Ради вітати. Отже, Яно, чим живе Херсонщина, Херсон, як взагалі настрої у людей, що скажеш згідно того, що спостерігаєш, як щодо Херсону, так і щодо області? В принципі, на Херсонщині дуже багато подій. Усі вони пов'язані з тим, що окупаційна влада намагається, на жаль, закріплюватися, наводити тут лад в різних сферах. Зокрема, це все обумовлюється тим, що вони вже хочуть до початку наступного року приєднати Херсонщину до складу Росії. І без так званого референдуму не обійдеться, як сьогодні було повідомлено представниками окупаційної влади. Але до цього часу, до початку наступного року, начебто їм необхідно наводити лад. Тобто, тому саме і так званий референдум, і так званий термін приєднання до Росії відкладається, за їх словами. І дійсно вони намагаються наводити лад, зокрема, якщо говорити про освіту, то нещодавно збирали педагогів у Херсоні, в інших населених пунктах представники окупаційної влади і пропонували їм пройти переатестацію або у самому Криму, або тут на місцях під керівництвом кримських вчителів. І лише за цією виконанням цих умов дозволять цим викладачам вже 1 вересня розпочати свою роботу у школах, звісно, за російською програмою. Після того, ну, зокрема про Херсон, то ще відомо, що після такої пропозиції просто вчителі зібралися і пішли, тому що вони, власне, хотіли почути, чому їх збирають на примусовому вигляді. Ось так само відбувається і в інших населених таких пунктах, по всіх соціальних інших якихось сферах. Так, зокрема, сьогодні в Херсоні було представлення нового керівника Херсонського обласного академічно-музично-драматичного театру імені Миколи Кольша. Ним став колишній охоронець. І так само з неофіційних джерел мені те, що відомо, що обзвонюють працівників, ті, які залишилися ще на території Херсонщини, не змогли виїхати, і пропонують їм працювати вже 1 червня, власне, Міжнародний день захисту дітей, створити святкову програму. Так само відбувається і з комунальними господарствами, тобто це водоканали, Херсонобленерго, та газу, які займаються компанії. Так само окремо відбувається і з правоохоронними структурами, тому що був оголошений набір до лав міліції, якщо говорити їх мовою, і туди запрошували навіть учасників АТО, які не мали, за їх словами, якихось певних кримінальних злочинів. І, тобто, таким чином відбувається ось таке закріплення, власне. Порівняно з цим, в Херсоні не тихо останній тиждень, це постійно лунають вибухи по всьому регіону, відчувається ця звукова хвиля. Так само є проблеми із мобільним зв'язком, він постійно пропадає, постійно в ромінгу перебувають різні оператори. Є населені пункти, де, на жаль, взагалі не відновлюється вже кілька днів жоден зі зв'язків, тобто якимось уривками людини спілкується, якщо доходить це повідомлення. І от, знову ж таки, порівняння з проблемами зі зв'язком, розпочався продаж сім-картів із номером +7 від Росії зі зручними тарифами, а саме дзвінків до Росії. І за повідомленням, ну, тих людей, які вже скористувалися тоді, інтернет працює дуже непогано, але ось дзвінки саме по собі не працюють. Тобто, напевно, що зробили вже з цими вишками, що настільки вдало користуватися цими сим-картами. Власне, ось такі от справи. Тобто новин дуже багато і чекають, ну, порівняно з тим, що відбувається, то дійсно херсонці чекають Збройні Сили України. Навіть вчора з'явилася свіженька підбірка фотографій, світлин, де було на вулицях міста зображені державні прапори, жовті, блакитні стрічки знову ж таки були розвішені. І ось таким чином хтось викладається в соціальні мережі,
показуючи, що в Херсоні дійсно чекають наших хлопців і чекають на те, що скоро Херсон звільнять. Таке питання, чув багато інформації останні дні, що знову є проблеми з виїздом з Херсонщини. Не можна виїхати, не пропускають. Люди, я так розумію, ну не хочуть залишатися такою живою мішенью, живим щитом, тому що коли ми розуміємо, як коли почнеться операція по визволенню, вже справжньому визволенню Херсону від загарбницьких лап, то люди для армії окупантів, для цих орків просто стануть таким живим щитом. Вони там поставлять військову техніку, ну і спробують стріляти по житлових кварталах. І тому я так розумію логіку, що не будуть випускати людей, нехай залишаються на своїх місцях. Ну, багато дійсно є теорій, як буде розвиватися подія звільнення, тобто дійсно дуже багато експертних думок, ми це не можемо передбачати так само, як і не могли передбачати, як само вони зайдуть у місто. Тобто, коли вони дійсно зійшли, ну, бої були на околицях міста, і в самому місті не було таких пошкоджень, да? Як буде відбуватися, коли буде звільняти, так само невідомо. Але люди в першу чергу виїжджають, тому що з різних причин. По-перше, тим, хто їм, ну, їм вже немає сил жити в окупації, тому що дуже багато обмежень, дуже багато нових умовностей, які необхідно дотримуватися, аби бути дійсно у безпеці. Тобто через психологічне, напевно, дійсно стан люди виїжджають. Виїжджають, тому що немає дійсно можливості отримати медицинську якусь допомогу, тобто тим людям, які мають направлено на якісь операції, або якісь систематичне лікування. Тобто виїжджають матусі з дітьми, тому що чути ось ці вибухи, ну, для дітей дуже складно. І виїжджають безпосередньо випускники, тобто ті діти, які мають поступати, або ті діти, які закінчують навчання, тому що наразі на території Херсонщини неможливо здати ось цей мультитест, і для того, щоб або отримати атестат, або навіть от його скласти ці іспити, необхідно виїхати з Херсонщини. Тому ось батьки на свій страх і ризик дійсно виїжджають з дітьми, аби дати їм хоч якесь майбутнє там, да, на території під контролем наразі, яка є в Україні. І от дійсно з проблеми з виїздом існує, вже з 25 травня було повністю заблоковано всі виїзди і в'їзди в Херсонщину. Ну, залишили вони лише два напрямки, це в бік Крим і в бік Запорізької області, але саме на тій території, які знову ж таки підконтрольні російських військових. А в бік Миколаївщини та в бік Кривого Рогу, як це відбувалося, було зачинено всі в'їзди, вони це позиціонували тим, що там йдуть бої, але бої там дійсно відбуваються, тобто навіть звідти неможливо зараз евакуувати людей, тому що там постійно йдуть сутички. Але от вони направляють в ті два напрямки, знову ж таки, з неофіційних джерел відомо, що там стоять фільтраційні табори, і з людьми деякими відбуваються профілактичні бесіди, відбувається дуже ретельний огляд багажників, автівок, документів. Деяких людей розворачують без будь-яких пояснень, деяких пропускають, але ось цей відсоток пропускного режиму, він дуже малий. Тобто раніше хоч якось там по 200 автівок, по 300 виходило за день, то зараз там йде на кілька десятків рахунок. Ще таке важливе питання, не знаю, як за останні дні, за останні тижні статистика була досить приємна, взагалі до приємної статистики немає, викрадення людей, активістів, чи залишається така тенденція мерзотна і надалі в Херсонській області? На жаль, залишається, дійсно, продовжується викрадення. Вже є дуже багато повідомлень про викрадення і жінок в тому числі, тобто тих активісток, які у соціальних мережах публікували різні дописи з проукраїнською чіткою позицією. Тобто навіть відомо про такі випадки, і на зв'язок вона не виходить вже там понад 2 тижнів. Так само вже понад, наприклад, 2 місяці вже тримають голову Горностаївський ОТГ, тобто його також не Голопристанський АТГ Олександра Бабича, тобто вже 2 місяці його тримають, жодної
про нього інформації немає. І це такі поодинокі приклади, але їх дуже багато. Тобто постійно в соціальних мережах публікуються людьми, що мого чоловіка забрали, мою подругу забрали. І вже якщо раніше це було більш таке вибірково, там за якимось посадою або за якимось працівником, да, служби якоїсь пов'язаної, то зараз дуже різні повідомлення, навіть надходять про те, що просто там не сподобалось, як йому відповіли під час перегляду документів, да, на блокпостах, і людину забирають на такі профілактичні бесіди. І знову ж таки, час тримання, він різний. Деяких тримають день, деяких тримають кілька годин, а деяких тримають, як я наводила приклад, вже 2 місяці, і нічого не відомо про те, в якому стані знаходиться ця людина, на жаль. Наявність ліків в аптеках, наявність продуктів харчування. Що можемо сказати з цього приводу? Чи є вже вплив нашого агресивного сусіда на роботу таких ось закладів торгівельних? Ну, я маю на увазі, можливо, продукти харчування не українські, там ліки не українські, взагалі такі щодо економічного фактору. Ну, можливо, щось тобі відомо про введення іншої валюти в Херсонській області. Ну, вже сьогодні в Херсоні, як в інших населених пунктах, можна відшукати продукти і ліки, знову ж таки, вже. Тому що якщо раніше тільки були продукти харчування завезені, да, з боку Росії, то зараз вже і медикаменти активно розпочали продавати. У людей немає, на жаль, варіантів, зокрема, саме в медикаментах, вони вимушені їх покупати, тому що немає зараз можливості завозити волонтерам ці ліки з боку України, тому що всі в'їзди, знову ж таки, заблоковані. Якщо і тому от медикаментами, то дуже гостра ситуація, тому що всі майже аптеки, вони зачинені. Якщо щось і там і залишилося, то це таке неспецифічне вже, да, те, що таке потрібно, ну, дуже малої кількості людей, а ось знеболюючи, якісь там серцево-судинні, від тиску, цих ліків вже давно немає, їх навіть немає вже в лікарнях, і тому, ну, люди вимушені придбати те, що зараз постачається з Криму. Але це не безкоштовна роздача, знову ж таки. Тобто ми розуміємо, що це відбувається не як допомога, а вже як якась певна, да, ініціатива окремих жителів нашої області, або, знову ж таки, з Криму, тих людей, які там живуть. А ось з продуктами харчування ситуація більш-менш є стабільна, тому що внутрішні гуманітарні коридори працюють, і овочі пішли, фрукти, вони зараз дійсно коштують дуже дешево. Тобто раніше, ну, таких цін майже ніколи не бачили на Херсонщині. Це і полуниця по 20 гривень за кілограм вже продаються, молода картопля по 5 гривень за кілограм, кабачки по 6. Тобто кожного дня можна бачити нові такі цінові рекорди, тому що людям необхідно їх продавати, щоб не вивозити до Криму, знову ж таки, да, місцевим. І тому дуже ціни падають. Але що стосується якихось круп, консерв, дитячого харчування, то його, з ним є проблема, тому що його необхідно завозити. А на сьогодні таких варіантів немає завозити. Тому ось якось волонтерам вдається десь щось відшукати, із якісь залишки на оптових базах, в якихось крамницях, викуповувати їх, потім розвозити по тим категоріям населення, які цього дійсно потребують. Але противагу цьому, знову ж таки, працюють і гуманітарна допомога від Росії, і вже, на жаль, не просто вантажівки, які заїхали, роздали і поїхали. А так вчора стало відомо, що на базі одного з кінотеатрів у Херсоні відкрили прямо центр допомоги, там вже є вивіска гуманітарний, центр допомоги «Єдина Росія», щось так, наче це такого назва, і ось там, власне, можна в будь-який момент прийти і отримати допомогу. І не тільки, знову ж таки, гуманітарно, а вже й матеріально, тому що вже багато фактів відомо, що нові каховці, в Генічеську, каховці, і знову ж таки, в Херсоні розпочався оцей матеріальний вклад у розвиток саме, да, якщо так можна сказати, умовних Херсона, і людям за певне надання якихось документів видають допомогу у розмірі 10 тисяч рублів. Але для цього їм необхідно надати там паспортні дані,
якихось копій, якщо це на там на родину береться, то свідоцтво народження про дітей, тобто різні варіанти. І але так як це тільки запрацювало, ще дуже мало відомості, але те, що це підтверджено, ще що дійсно відбувається, то це вже підтверджено ні однією особою і ні одним джерелом інформації на сьогодні журналістам. За твоїми спостеріганнями, а хто допомагає окупантам, ну, на місцях? Я не маю на увазі якихось там чиновників-зрадників, а от потрібно робити якусь там чорнову роботу. Це, можливо, якось, якісь комунальники чи ще хтось, ну ось там та ж робота в кінотеатрі. Чи вони привозять своїх людей там з Криму, з інших регіонів Російської Федерації, і ці люди ось працюють там на території того ж там кінотеатру. Як це відбувається? Ну, дуже багато варіантів, знову ж таки, і провозять, да, і когось відшукують. Є ті, які продовжують працювати, знову ж таки, в комунальному господарстві, тому що ще є зв'язок із нашою українською владою, яка їх підтримує. Тобто, на жаль, на сьогодні вже дуже багато відомостей про те, що бюджетні установи різні, да, тобто не лише Херсона, вони не отримують вже більше 2 місяців заробітної плати, тобто такі є повідомлення. І на фоні цього, знову ж таки, Росія пропонує роботу, пропонує їм якусь допомогу. Тому от люди залишаються перед вибором або якось працювати, щось отримати, за щось придбати ці харчі, дай медикаменти, або звільнятися і залишатися без нічого. Тобто, ну, це кожен вибір, знову ж таки. Якщо йти про те, що як спогоджуються, да, на ці умови, то ось сьогодні в тому, що коментував чинний директор театру імені Миколи Куліша Олександр Книга, да, він коментував, що він зв'язався з цим новопризначеним керівником від окупаційної влади, і той йому повідомив, що якщо він би не погодився, то просто привезли на це місце людину з Криму. І ось, ну, тобто такі от факти, да, що якщо б на місцях людина не погоджується, то знаєш, привозять інших з Криму. Ну, так само ми можемо проаналізувати з педагогами те, що відбувається. Тобто, якщо ви не пройдете про атестацію, ми просто привеземо сюди кримських педагогів, які будуть працювати в цих школах і будуть навчати дітей. Тобто, ось таким чином відбувається. А вже як співпрацювати, не співпрацювати, чи вони вимушені, да, чи не вимушені. Тобто це вже необхідно, мені здається, дивитися на кожну ситуацію окремо, тому що різні випадки, в кожному населеному пункті різні ситуації, на жаль. І те, що відбувається в Херсоні, не можна порівняти з тим, що відбувається, наприклад, на Береславщині або в Каховському районі. Тому що, ну, ситуація розвитку подій і ситуація того, як відбувається саме бойові, да, оці дії, як вони відображаються на інфраструктурі і як саме реагує і діє нині українська чинна влада на цих місцях, вона дуже різна, тому що за ці ж заробітні плати є населені пункти, де повністю заробітна плата виплачена за допомогою місцевих, да, представників влади, а є населені пункти, на жаль, де ось іде відбувається затримка, і люди вже звертаються і до обласної влади, і до української, тому що, ну, вони ходять на роботу практично безкоштовно і не знають навіть отримують вони цю заробітну плату чи не отримують. Ну, ми чули, ну, кілька тижнів тому, можливо, десь там в квітні, такі заяви, ну, української влади з міністерств різних, що є там дорожня карта для мешканців окупованих територій і Запорізької, і Херсонської області, щоб ці люди з бюджетних установ вони отримували заробітну плату. Наскільки я розумію, є затримки, є, не спрацьовують якісь механізми, і ніхто поки ще не знає, чого це відбувається. Така, власне, я коментувала цю ситуацію нещодавно представники обласної ради Олександра Самойленка, то те, що пов'язана ця затримка з тим, що казначейства, які були в окремих, да, громадах, вони були невчасно евакуйовані, коли вже з'явилась можливість їх евакуювати, то оцей процес налагодження з нового місця роботи, він, от, власне, спричинив цей невиплату, цей борг, і тому що, ну, необхідно було всі системи переводити
у електрони Даришем, тобто вони вже були переведені, але їх необхідно було заново запускати з цими електронними ключами, тому що вони були знищені в випадок того, що їх захоплять, а зараз необхідно було створити нові, і ось таким чином от вони пояснюють цю затримку і пообіцяли, що вже найближчий час людям виплатять свою заробітну плату. Дякую за позицію, силу, терпіння і до зв'язку. Дякую тобі ще раз і на все добре тобі. Да, дякую вам.